До сьогоднішнього моменту найбільш невловимим волинським нардепом був Юрій Савчук. Тут, під куполом Верховної Ради, ми вирішили виправити цей недолік. Затримання Геннадія Корва. Ваша позиція – це все-таки там, політичні якісь маніпуляції? Ну, дивіться, перше, я практично вже місяць назад підписав петицію Єгора Соболєва про зняття генерального прокурора. Сьогодні в нас ситуація така, що в нас генеральна прокуратура – це якесь акціонерне товариство. Я рахую, що арешт Корбана – це в першу чергу політичний арешт. От. Тому що не могло так бути, що все було, все ставалося, про все це говорили, а арешти почались тому, чомусь таки в момент виборчої кампанії. А зброя і там, власне, готівка, яка в нього була вилучена? Ну дивіться, сьогодні зброя і готівка, по-перше, як ця готівка в справах, ті, що ми бачимо, нема чіткого порозуміння, звідки вона взялася. Ми живемо в вік передових комунікацій. Все можна було знімати, все можна було показувати, як шукали, де знаходили, кому воно належить і походження. Самі по собі гроші – це не є факт злочину. Так само і зброї. Сьогодні купа у людей, які прийшли з війни, які в війні приймають участь. Тому це мусить бути чітка доказова база. А якщо ще це переплітається і має політичні забарвлення, то тут мусить бути дуже чітко все розставлено. Перед тим, як звинувачити, тим паче політичну фігуру. Ще ви згадували про прокуратуру. Власне, вчора читав допис у Фейсбуці нардепа Лещенка, де він, десь, я так розумію, запит подав прокуратуру про те, хто з нардепів уникає свідчень прокуратури. І там теж фігурувало ваше прізвище. З чим це пов'язано, яка справа? І чому? Дивіться, я, чесно говорячи, до кінця ще не знаю. Я знаю, що це мене викликали в Генпрокуратуру як третю особу по питанню, яке відбувалося ще в попередній каденції, да, в сьомому скликанні. Це пов'язано з якимсь законопроектом, який розглядався в нашому комітеті, який очолював Віктор Васильович Чумак. Його теж викликають. По цьому викликали, наскільки я знаю, що він є в цьому списку. От. А чому не являлися? Я, чесно говорячи, не мав фізичної можливості туди попасти. У мене була операція, я проходив заміна суглоба ключового, і я проходив реабілітацію в цей час. А зараз воно вже затихло, мене більш ніхто що виключить. Зараз вже почалась робоча ситуація, я піду і дам свідчення, які стосується цього питання. І чи можете порівняти, в чому відмінність була роботи в тому скликанні і зараз? Ну, дивіться, сьоме скликання – це, в першу чергу, пряма боротьба. Ми чітко розуміли, що є зло, ми чітко розуміли, хто грабує український народ. Ми проти нього постали всіми демократичними силами, які були там, об'єдналися партії. В першу чергу хочу сказати, що, ну, якщо вже говорити про Майдан, це поштовх, знову ж, рівень громадської свідомості, в першу чергу студентів. Це дуже радує, що молодь нас провідає, що вона піднялась. От. І тут нам приходилось боротися, да? Боротися і в фізичному навіть плані десь блокувати трибуни, відстоювати, чергувати і так далі, і так далі. Зараз є коаліція, є коаліційна угода, по якій треба рухатися, але знов створюється багато резонансних ситуацій. Тобто не закінчилось повне очищення Верховної Ради. Порівнюючи з законотворчістю діяльністю інших нардепів, все-таки кількість законопроєктів, ініціатив не така велика. Нам, як я розумію, правок до антикорупційних законів і більш, я так розумію, Іваном подане по 75-річчю СНУ. Чому, власне, не такі активні? Я вам скажу, що дуже, по-перше, якщо виштовхується, да, законопроєкт, він в будь-якому випадку прив'язується до правового поля нашої країни. І коли ми бачимо ситуацію, ми робимо правові рухи, правильні, патріотичні,
які настроєні для того, щоб зробити краще. І при цьому будь-який законопроект впирається і не працює, да? Я не бачу інший раз сенсу, да, втілювати цю ідею саме зараз. Тому я думаю, що треба все-таки довести до логічного. Тому я більше стараюся працювати в комітеті, важливий комітет, який і рахую, що перше, що ми мусимо зробити, це збити корупцію. Хоча б збити її на, в першу чергу на вищих щаблях влади, да? Де вона відбувається в закупках, тендерних закупках, да? Де вона відбувається в міністерствах різних. Поки ми цього не зробимо, да? Сьогодні займатися законотворчою роботою дуже важко в плані того, що ти розумієш, що цей закон не буде працювати так, як він мусить працювати для людей. Я сьогодні для себе до кінця не розумію, як правильно відбудувати в Верховній Раді відношення людей до законів. Людей в Верховній Раді мають бути депутатів чи людей загалом? Люди, які, як люди сприймають сьогодні законодавство України, нема прямого сприйняття. Поки нарікає, що не діють норми, що ті закони, які є, вони не виконуються безпосередньо. Да, або от є закони, які доходять до президента, він їх витує. Да? Є закони, які попадають в політичні розноголоски. І починають їх блокувати тільки з політичних моментів. Чи впливає в такому випадку тоді депутат на якийсь процес? Впливає. Впливає, коли він голосує за цей закон чи не голосує. Так само, дивіться, закони, практично всі закони проходять через наш комітет на відповідальність на антикорупційні закони. Це теж дуже важливий момент, який в імплементації закону грає не останній. Як відбувається контакт з волинськими виборцями? Чи діють ваші приймання зараз? Чи, можливо, ви ведете прийом? Бо я знаю, що вони так часто буваєте. Ні, ну чому? От останнім часом, да, десь в останніх два місяці, я практично кожен тиждень я знаходжусь в нас на Волині, приїжджаю, знаходжу можливість. А приймальні у вас діє якось десь? Контактую з виборцями. Зараз якраз от переїхав. Ми були на Коперніка була приймальна. Ми зараз переїхали в інше місце, зараз мені мають сказати адресу, от. А до цього ми були на Коперніка, приймальна діяла, є багато звернень з Волині, вчора таке з Волині теж пройшло два звернення. З виборцями я контактую, дуже не покинув свою громадську роботу по спортивним напрямкам, от. Ми допомагаємо волинському боксу, щоб осередки працювали, щоб діти з вулиці забиралися в спорт. От. Я є головою Федерації хокею в Волині, от. Працює хокейна школа. А це ж, ви знаєте, це ж не такі діти, це батьки, це їх тренери і весь осередок, який займається цією діяльністю. Все це прямо пропорційно зв'язано з соціальними проблемами, які приходиться вислуховувати, брати на себе і робити все, щоб допомогти в вирішенні цих проблем. Дякую. Вам дякую.